усім, Сьогодні для вас знімаю нове відео про трансферні новини цього літа. Починаємо. Фердан Торес може перейти до Астон Вілли з Барселони. Вілла пропонує 30 мільйонів для каталонського клубу. Також Інтер зацікавився джалукою з Камакою. Він може перейти в оренду до атаки Інтеру. Мархініус не перейде до Судовської Аравії. Це вже офіційно, тому саги з Маркініусом закінчились. Тель може опинитися в Тоттенхемі. Тоттенхем шукає потенційну заміну Харікейну, і форвард Баварії може перейти до шпор. Також Усман Дембеле вже майже офіційно гравець пари Сен-Жермен, 50 мільйонів відступних, саме стільки прописано в контракті у Усмана. На цьому в мене все. Ставте лайк та підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, включаючи Телеграм, де кожен день виходять всі футбольні трансферні новини. Та Твіттер. Також підписуйтесь на Ютуб та ставте лайк. Слава Україні! Все добре, Побачимось в наступних відео.